А яка статистика фамілій Русинов нині у Закарпаттю по районам і по городам? Май така розпространена Попович, потім сокращенна Поп, ну і звідси модернізовано є Пап з одним П і двома Пап. Ну, примерно, може, стоїло би назвати, наприклад, в Ужгородщині нині найбільше Поповичів примерно 364 фамілії такі. На Перечинщині 107, на Березнянщині 115, у Берегівському районі, чуєте, 608, в Мукачівському районі 1033 Поповичі, Свалявський район 400, Іршавський 1567 Поповичів. От вам який район. Чуть менше Виноградівський 1410 Поповичів і попів. Хуський район перемахнув усіх 1746 Поповичів і попів. Но а Тячівський район представляє нам іще більшу цифру. В тому Тячівському найбільшому районі 2162 Поповичів і попів. Навіть Рахівський район, менший по населенню, все одно і там 1200 Поповичів і попів. О, яка краса! Це були по районам, а тепер маємо статистику і по городам. Так, і нині Поповичів в Ужгороді 510, у Мукачеві 447, в Берегові 146, у Хусті 350. А от інтересно, що ще бувають такі модернізовані фамілії, але ми за них менше говоримо, але їх оказалося інтересно. Пап 72 в Ужгороді, 69 в Мукачеві, в Берегові 21, Хуст 62 і так далі. Одним словом скажемо, унікальність русинського народу в тому, що для того, щоб зберігати себе як народ серед народів, або движення народів, движення або передвиження народів, вони писали себе у тих містах, де приходило много чужих людей русинами, ну а там, де не було опасності, що їх хтось забуде, що вони русини, більшість було поповичів, поп, пап і другое. Господи, благослови сість народ русинський, котрий, так як колись у древньоєврейському народі держалися старих імен і старих фамілій.